Вітаю, мене звати Айдар Мождабаєв, і ми на телеканалі АТР продовжуємо серію програм Прайм. Вона про окупований Крим, про тих, хто був вимушений залишити свою батьківщину, і про Україну загалом, про нас з вами. Крим – це не лише територія, це перш за все люди. І зараз під час війни це перш за все наші військові. Марлен Джебрінов – людина, яка пішла воювати, яка пройшла фронт цієї війни. І зараз є ветераном. А нещодавно Марлен був обраний представником Криму в Раді ветеранів при Міністерстві ветеранів України. Про те, що зараз відбувається у ветеранській спільноті, про те, які потреби зараз мають військові, і про майбутнє Криму Марлен розказав в нашій програмі. Сьогодні у нас дуже цікавий і новий для мене в етері співрозмовник, людина, яку я давно знаю, але, на жаль, не так близько, як хотілося б. Але людина, яка вам дуже сподобається, я певен, це Марлен Джербінов, ветеран російсько-української війни за незалежність України. І станом на зараз, от нещодавно були вибори, Марлена обрали представником від Криму в Раді ветеранів війни за незалежність України при Міністерстві ветеранів в уряді, в українському уряді. Це нова структура, або, можливо, не нова, я деталі не знаю, і про це ми поговоримо з Марленом. Але, перш за все, салям алейкум, Марлен Бей. Алейкум салям. Ну і я хочу в першу чергу, ти новий для мене гість, щоб ти розказав про свій шлях до війни, так стисло, і скільки потрібно про твій бойовий шлях в українській армії. Ну, з 2004 року працював в прокуратурі, зокрема до 2015 року. В 2015 році вирішив приділити свої знання і досвід у розслідуванні злочинів проти національної безпеки. Для цього якраз у перший раз уклав контракти з Збройними силами і перейшов на військову службу в головну військову прокуратуру, розслідував злочини проти національної безпеки. Ну, зокрема, це Донецьк, Луганськ, якщо бути більш точним. З 19-го року вирішив трохи зайнятися адвокатською практикою, але 22-й рік вніс певні зміни в мої плани. І після початку повномасштабного вторгнення, 3 місяців оббивання порогів військкоматів і ТЦК, мене нарешті в червні місяці мобілізували. З того часу я перебуваю на військовій службі. Спочатку був заступником командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Зокрема, наш батальйон спочатку базувався в Чернігівській області на кордоні з Російською Федерацією. І з листопада 2023 і до серпня 2024 року перебував в зоні бойових дій вже безпосередніх, це на Куп'янському напрямку. Ну і останні, що майже 2 роки проходжу службу вже тут у Києві. А тобто ти і зараз військовослужбовець, я правильно розумію? Так, я залишаюся військовослужбовцем, мобілізований. Угу. Ну, ти скромна людина, ти не розкажеш про те, може хоча б трохи пізніше, подробно, детальніше про те, в чому ти брав участь у війні. Ну, на Куп'янському напрямку наш підрозділ виконував бойові завдання в районі населеного пункту Синьківка, ну і на околицях. Тобто це один з найгарячіших напрямків, і якраз листопад 23-го року був ознаменований початком штурмових дій на тому напрямку, тому що з 2022 року, з осені 22-го року і до осені 23-го року там було більш-менш не так, скажімо, шумно. Та коли наш підрозділ зайшов вже на ті позиції, штурми почались майже щоденно, ну і вже взимку напрямок став дуже гарячий. Таке. Ну і відповідно і там же отримав своє перше і, альхамдулілля, останнє своїх поранень. Ну, в 2 словах, якщо піхотний батальйон. Зрозуміло.
Ну, про нагороду я питати не буду, а якщо хочеш, не скажи. Не будемо. Не будемо. Є одна державна нагорода, це за військову службу в Україні. Ну, насправді, не тільки нагородами, якби, ну, оцінюється внесок людини, те, що ти пішов відразу, воював в піхотних частинах і отримав і досвід, і ризикував життям, зазнав поранення і все таке. Я хочу далі продовжити розмову про цю раду ветеранів при міністерстві Мінвет, називається Міністерство ветеранів. Зараз там зміна керівництва відбувається. Ну, ми про це не будемо. Там ще не приступили до обов'язків нові люди. Але в принципі, що це за структура така, і чому саме тебе обрали представником військових від Криму? Ну, загалом рада, куди мене обрали, це є консультативно-дорадчим органом, який допомагатиме формувати політику в державі, пов'язану з розвитком захисту прав ветеранів. Зокрема, що це включає? Це збір і аналіз інформації безпосередньо від ветеранів, формування певного блоку запитів і проблемних питань, ну і відповідно опрацювання і надання Міністерству ветеранів певних пропозицій щодо покращення тих чи інших напрямків їх діяльності. Ну, тобто, грубо кажучи, це певний буфер між безпосередньо ветеранами і міністерством, так, щоб ветерани мали певний вплив на діяльність не тільки Міністерства ветеранів, а і з іншими державними органами. А цю раду ще не збирали разом, так? Раду вже збирали. В нас вже були перші засідання, було обрано голову ради, його заступників, секретаря, були визначені основні комітети ради, і ну, відповідно, як представник від Автономної Республіки Крим, ще там є представники від Севастополя і інших окупованих територій. Ми запропонували створити окремий новий комітет, який буде пов'язаний з захистом прав захисників і захисниць, які родом з окупованих територій, тобто ВПО. Скажи, хто за тебе голосував? Що тобі сказали люди? Це ж голосування відбувалося в середовищі ветеранському, зокрема, там багато кримських татар, які тебе знають і одне одного знають. У нас не такий великий народ. Що вони тобі казали? Як це відбулося голосування? І які обов'язки? Ну, обов'язки формальних, ти ж сказав, що це дорадча структура, але все одно моральні обов'язки так точно на тебе покладені. Ну, вибори, наскільки мені відомо, було зареєстровано порядку 150 ветеранів, які відповідно надавали документи і підтверджували, що вони є вимушено переміщеними особами і ветеранами. Голосування проводилось онлайн, ну і з обов'язковою присутністю кандидатів на цю посаду. Спочатку представлялися кандидати, потім присутні, ті, хто долучався до виборів, мав можливість задавати питання, відповідно, ті питання, які їх цікавили, і щодо служби, певних там поглядів, відповідно, ставили ці питання. Якісь були складні питання чи побажання від людей, які тебе обрали? Ну, складних фактично питань, ну, для мене особисто не було, тому що певний досвід участі в дискусіях, у тому числі, що стосується мене, це участь у судових засіданнях, ну, для мене це було достатньо комфортне середовище. А що взагалі з кількох людей, в яких, ну, ти вже як представник, я тебе питаю як представника, наші люди, кримські татари, зокрема, служать і виходці з Криму інших національностей,
Ну, зараз я про кримців тільки хочу спитати. Служать в усіх родах військ і на різних абсолютно посадах. І є формування, де наших там відносно багато. Хоча ми маленькі народи, ну, в порівнянні з українцями нас дуже мало, так? Але все ж таки, от наскільки, як ти оцінюєш участь кримців у війні саме в Збройних силах? Скажу чесно, для того, щоб взагалі зрозуміти, наскільки вихідці з Криму впливають на хід цієї боротьби для себе, і не тільки для себе, ми визначилися з представниками інших організацій, що ми займемось в першу чергу питанням отримання максимально чіткої цифри по кількості військовослужбовців, які є ветеранами, і в тому числі ветеранами, які досі знаходяться на військовій службі. Чому? Тому що у випадку збору і аналізу інформації, в тому числі щодо проблемних питань, для більш правильної релевантності наших результатів, ми маємо, грубо кажучи, дотягнутися до кожного. Тому ми зараз намагаємося визначитися, яким чином ми здобуватимемо інформацію цю, і коли вже, грубо кажучи, матимемо на руках ці дані, можна буде більш чітко розуміти, в якому напрямку рухатись, і визначати безпосередньо найбільш актуальні напрямки щодо захисту прав військовослужбовців. Скажи, будь ласка, от зараз нас можуть дивитися, точно дивитимуться люди походженнями з Криму, які воюють зараз або воювали. Їм можна якось з тобою зв'язуватися? Я не знаю, є якийсь сайт, і взагалі, є якось сягнути. Це ж немає такого, що в одному місці всі служили. І, в принципі, графа національність теж відсутня в документах українських. От як ви будете це середовище збирати, яке ви представляєте всіх? Наскільки мені відомо, інформація щодо членів Ради, вона є на офіційному сайті Міністерства ветеранів, але в будь-якому випадку ніхто не скасовував соціальні мережі по прізвищу і фамілії можна звертатися, писати в особисті, в будь-якому випадку зворотній зв'язок буде. Більш того, зараз зрозуміло, що одна людина забезпечити зв'язок всіх ветеранів із міністерством не зможе, тому зараз до своєї діяльності активно намагаюсь залучати саме громадські організації з метою допомоги мені у виконанні своїх обов'язків в межах цієї ради. А тобто це буде команда, певно, так? Яка буде цим опікуватися? Так, звісно. В принципі, за кожним членом ради стоїть певна громадська організація або кілька громадських організацій, які в певний час об'єдналися для досягнення певних цілей. Мене на цю посаду було висунуто меджлісом кримськотатарського народу, однак наразі ми формуємо якомога ширший пул громадських організацій, з якими ми будемо співпрацювати і мати контакт бажано з кожним ветераном, який є вихідцем з Автономної Республіки Крим. Знаючи тебе, твою системність, твій досвід життєвий, юридичний, я думаю, що... Шукати ми вміємо, так. Так, і з тобою буде непросто, ти людина принципова, і з тобою буде непросто чиновникам, але вони мають працювати так, як вони мають. І люди отримали надійного захисника, і ти їх представлятимеш, я певен, гідно, і бажаю тобі всього найкращого. А зараз ми перейдемо до теми війни даного часу, до теми війни, яка все більше стосується Криму. Той час, коли окупанти і їхні спільники там почувалися більш-менш комфортно і думали, що це назавжди там ахахаха, камні з неба, як вони кажуть. Зараз це все радикальним образом перевернулося, радикальним чином.
Що зараз відбувається в Криму? Як впливає ця повітряна війна з логістикою на Крим? Що ти про це знаєш і можеш цікаво розповісти нашим глядачам? Виходячи з тої позиції, де я зараз проходжу службу, офіційно коментувати ті моменти дещо обмежені цих. Ні, таємниць я не вимагаю. Так, Тільки однак, те, що загалом орієнтувався б виключно на ті дані, які зараз циркулюють в засобах масової інформації. І, звісно, в Криму зараз важко і буде, я думаю, ще важче, тому що Сили оборони України якомога більше приділяють уваги щодо блокади Криму і для того, щоб зменшити можливості ворога здійснювати напади на наших військовослужбовців, які безпосередньо знаходяться, грубо кажучи, в Херсонській області. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми зможемо дійти як мінімум до Кримського перешийка, а там вже, я думаю, ситуація піде набагато швидше. от зараз, Марлена, пам'ятаєш, коли була блокада Крима, та перша на Чонгарі, на Чеплинці, на Каланчуку, багато було сумнівів в деяких людей, чи варто це робити. Зараз для мене те, що от відбувається, це така блокада на новому просто рівні. І зараз уже ніхто не має сумнівів щодо того, що звільнення Криму воно обов'язково відбудеться в логіці цієї війни, буде тільки військовим шляхом. Ну, можливо, військово-політичним, але військовим в першу чергу, бо без військової складової це просто неможливо. Тобто неможливо переконати агресора в тому, що він не має рацію, що він неправильно вчиняє, так? Да? Так. Я хочу сказати твою думку, спитати твою думку, можливо, яка зараз так прозвучить, може, трохи футуристично, але яким ти бачиш звільнення Криму і наскільки Крим зміниться після того, як він повернеться в Україну? Ну, хотілося б трохи повернутися до блокади. Нинішня блокада, Так, на мою думку, це логічне продовження блокади 2015 року. Тому що якщо в ті часи хтось чогось сприймав не так, то зараз воно має своє певне завершення вже із застосуванням сил оборони. Що стосується Криму, звісно, у всіх у нас там залишилися родичі, друзі, знайомі. Хочеться, щоб якомога більше людей залишились в живих, і це найголовніше. Чому? Тому що всі вони є громадянами України. Звісно, хотілося б, щоб ті, хто приїхав в Крим після 2014 року, бажано самостійно зараз виїхав. Для того, щоб вони не створювали, так скажімо, проблем і тих наслідків із розряду захисту прав людей, які переїхали. Ні. Тут про права людей, ті, хто незаконно приїхали на територію Автономної Республіки Крим, не йдеться, тому що це не є правами, це є зловживання правами людини. Тому бажано, поки що є Керченський міст, виїжджати. Яким чином завершиться деокупація Криму? Ну, сказати важко. В будь-якому випадку, як ми вже розуміємо ситуацію, яка складається, вона однозначно не буде складатися виключно з політичної складової і дипломатичної складової. За Крим ще прийдеться побитися, на жаль. Ну, на мою думку, я зараз кажу суто мою думку, навіть не як військовослужбовець, а як громадянин України. Ну от вже я до тебе як до юриста звертаюся. От багато спекуляцій на тему, що от там російські люди і російські опозиціонери, так звані за кордоном в Європі, кажуть, що важливо. Так, вони не проти того, щоб Крим повернувся до України, але вони кажуть, там важливий захист прав людей,
А що буде з росіянами, які там вони вигадують якихось ні в чому не безневинних абсолютно росіян, які там якось опинилися. От можеш за 5 хвилин, буквально, які залишаються до кінця нашої розмови, юридично пояснити, хто такі росіяни, які там опинилися, і яка юридична кваліфікація їхніх дій, і що їм може загрожувати? Тим, хто співпрацював, хто виконував там повний спектр від військовослужбовців до членів сімей, пенсіонерів, там які купували там поза політикою житло. От такий лікбез за 5 хвилин. Проведи їм, будь ласка, і всім. Да, міжнародне законодавство ніхто не скасовував, територіальну цілісність України теж ніхто не скасовував. Перетин державного кордону в незаконний шлях це є кримінально караним діянням на території України, в тому числі на території, які наразі окуповані. Це стаття, якщо не помиляюсь, 332 Кримінального кодексу України. Це що стосується, як ви кажете, мирних громадян, не військових. Да? Але розуміння цих людей мало сформуватися виключно на тих нормах, які визнані у всьому світі, що є територія держави, і потрапити на територію України можна лише в законний шлях. Той шлях, який обрали вони, його просто неможливо назвати хоч якось законним. Тому єдиний шлях, грубо кажучи, уникнути покарання з боку України – це виїхати. Якщо вже буде бажання все ж таки залишитися і очікувати там українських військ, української, так скажімо, юрисдикції, то це нічим іншим, ніж кримінальним покаранням не закінчиться. Тих осіб, які якимось чином співпрацювали з окупантами, там, я скажу чесно, там можна писати в 5 хвилин точно ми не вкладемось, там люди ще будуть писати дисертації на цю тему і захищати докторські. Тому що це дуже великий спектр, і він є комбінований не тільки з питаннями, пов'язаними з порушеннями територіальної цілісності, а там спектр злочинів проти власності, злочинів проти свободи. Тобто там половина кримінального кодексу в ідеальній сукупності можна розглядати, і це в будь-якому випадку буде предметом кримінальних проваджень, досудового розслідування і як логічним завершенням судових рішень, вироків щодо тих осіб, які співпрацювали. Питання в тому, наскільки, так скажімо, багато шкоди вони нанесли. Тут, я ж кажу, ситуації абсолютно індивідуальні. Якщо, наприклад, жіночка просто працювала десь в пенсійному фонді, то одне. А якщо людина виконувала обов'язки в правоохоронних органах і фактично приймала участь у незаконному позбавленні волі громадян, то тут відповідно і відповідальність буде геть іншою з урахуванням всіх тих обставин. От я чекав на таку змістовну розмову, і я думаю, що це перша, але далеко не остання наша розмова. І цю тему, яку ми до якої ми доторкнулися наприкінці нашого інтерв'ю, її треба розвивати, треба знімати окуляри рожеві з тих, хто думає, що співпраця з окупантами – це абсолютно безкарно. Українська держава буде справедливою, там не буде, і всі ці росіяни кажуть, там будуть якісь зачистки, чистки. Які чистки? Є закон. І є прокуратура, є суд. Україна правова держава. Тож, якщо ви думаєте, як ви вчиняєте, і така реакція буде законна. А чистка проста. Якщо ти зайшов в чуже житло без дозволу власника, то ти маєш взутися і піти додому. А якщо ти настільки дурний, що ти купував там ще й майно і будував щось, це значить звинувачити Путіна, що він нас переконав, що це все триватиме вічно. Ще раз дякую. З нами був Марлен Джербінов, представник Автономної Республіки Крим у Раді ветеранів війни за незалежність України при Міністерстві ветеранів. Дякую за те, що дивитеся телеканал АТР. До нових зустрічей. До побачення.
під обстрілами, ризикуючи власним життям, команди гуманітарної місії «Проліска» евакуюють цивільних із прифронтових територій. Це родини з дітьми, це люди похилого віку, важкопоранені і маломобільні мешканці. Кожен такий виїзд потребує особливої підготовки та великої відповідальності та хоробрості. Про роботу місії, складні евакуації та допомогу українцям у найнебезпечніших умовах розмова з керівником гуманітарної місії «Проліска» Євгеном Капліним. Від родин із дітьми до важкопоранених і маломобільних людей. Гуманітарна місія «Проліска» допомагає українцям залишити небезпечні міста та села, в яких не вщухають обстріли зі сторони російських загарбників. Щодня її екіпажі вивозять цивільних із прифронтових населених пунктів, ризикуючи власною безпекою. Кожна евакуація потребує окремої підготовки та спеціального транспорту. Останнім часом організація почала перевозити і речі людей, щоб вони могли розпочати життя на новому місці без втрати найнеобхіднішого. Це можуть бути мобільні групи населення, це можуть бути сім'ї з дітками, це можуть бути, тобто у нас там евакуація ще поділяється на 5 підвидів евакуації. Це евакуація немобільних, поранених, важкохворих, тобто маломобільні групи немобільних людей за допомогою швидкої допомоги в супроводі медичного персоналу, де ми там забираємо людини з точки А, де її треба забрати, і веземо до точки Б, де вона, куди їй потрібно, або там в заклад стаціонарного догляду, або до родичів, або в лікарню. Таким маршрутом. Це можуть бути і евакуації такі масові автобусами, це можуть бути мікроавтобусами, там де вже безпекова ситуація не дозволяє, броньованим транспортом, там де зовсім небезпечна зона. Так, і зараз у нас близько місяця назад ще запустилася така опція, як евакуація родин з їхніми речами. Переважно заявок дуже багато, але переважно ми намагаємося відпрацювати там, де сім'ї з дітьми виїжджають на нове місце проживання з небезпечних зон. Тобто це такими вантажівками 3 тоннами, 5 тоннами, де у людей забираються повністю їх весь будинок. Робота гуманітарних місій дедалі більше ускладнюється через розвиток російських ударних дронів. Якщо раніше небезпечною була лише прифронтова зона, то нині під ударом опинилися дороги та населені пункти на десятки кілометрів від лінії фронту. Через це припиняє працювати громадський транспорт, а гуманітарники запускають безкоштовні соціальні маршрути. Зараз дуже сильний розвиток відбувся дронів Middle Strike, тобто середнього радіусу дії. Це керовані в реальному часі БПЛА «Молнія», які там вже до 40-45 кілометрів атакують, в тому числі і АЗС, і автомобілі, і маршрутки, і автобуси, і іншу логістику на трасах і дорогах, тобто і вантажівки, і так далі. Небезпека набагато збільшилась на сьогоднішній день в зоні від 0 до 50 кілометрів, навіть на цьому участку другої лінії, про яку я кажу, від 20 до 45-50 кілометрів, де перестав ходити регулярний транспорт, перестали ходити електропоїзди. Через відміну приміських поїздів села лишилися без регулярного транспорту. У нас звідти дуже багато запитів там на соціальні автобуси. Це один також з наших ще напрямків роботи, де перестає ходити регулярний транспорт, але люди залишаються в населених пунктах. Ми запускаємо соціальне транспортування безкоштовно від нашої місії. Втім, після евакуації людей необхідно ще десь поселити. Саме тому «Проліска» займається не лише перевезенням, а й ремонтом гуртожитків та інших комунальних закладів, де можуть проживати переселенці. Адже відсутність житла досі залишається однією з головних причин, через яку багато людей відмовляються покидати свої домівки та живуть під обстрілами. Наша місія також здійснює, крім евакуації, ще й ремонт та облаштування місць тимчасового проживання, об'єктів соціального житла. Якщо дивитися, з 2022 року ми приблизно надали допомогу на 1 мільярд гривень, приблизно 500
закладам. В основному це заклади комунальної форми власності або державної форми власності, тобто заклади освіти колишні, гуртожитки, в яких облаштовані місця тимчасового проживання. І таким чином ми допомагаємо створювати місця, ремонтуючи ці заклади на інституційному рівні, надаємо державі підтримку для того, щоб вони розміщували далі евакуйованих людей. Бо головна перепона, чому люди не їдуть, перше, що вони кажуть, а де ми будемо жити. Тому дуже важливо на цьому треку також, щоб і держава, і гуманітарні організації думали наперед і створювали для евакуйованих місця, щоб це були якісь окремі кімнати з меблями необхідними, з ремонтом, з обладнанням для того, щоб люди там могли проживати. Щомісяця гуманітарна місія вивозить тисячі людей із 8 прифронтових областей. Найбільше звернень зараз надходить із Донеччини, де російська армія активно застосовує авіабомби та дрони. Зростає кількість евакуацій із Дніпропетровщини, а також прикордонних районів Сумської, Чернігівської, Запорізької та Херсонської областей. Дуже активно пішла евакуація з Шахтарської громади, з Васильківської громади Дніпропетровщини, з Дубовиківської громади. Тобто це громади, які межують з Донецькою областю та з Запорізькою областю з другої сторони. Там також ворог дуже інтенсивно застосовує дрони різних типів. Якщо Шахтарська, то траса повністю контролюється ворожими дронами, молніями на глибині там 40-45 кілометрів, і по трасі знищується просто все, що їде. Там бензовози, машини пошти, продуктові автомобілі і так далі. Через це життя в населеному пункті досить небезпечне і дуже проблемно туди заїхати. І паралельно з цим ще по Васильківці застосовуються каби, і по ряду населених пунктів Васильківської громади, Дубовиківських громад і так далі. Щодня сотні екіпажів гуманітарної місії працюють поблизу лінії фронту. Однак для безпечної евакуації людей критично не вистачає броньованого транспорту та сучасних засобів захисту від дронів. Саме це, за словами керівника місії, сьогодні може врятувати життя як волонтерам, так і цивільним. Основна у нас потреба, вона полягає в броньованому транспорті, тому що на сьогоднішній день ми дуже слабо забезпечені броньованим транспортом. У нас з'явилася перша броньована автівка, і вона, на жаль, прожила 10 днів на Донецькому напрямку, була уражена FPV-дроном в Дружківці, але в цей раз, на початку червня якраз, в цей раз, слава Богу, ніхто не постраждав і не загинув, не серед наших підопічних, ні наших членів екіпажу, тому що автівка була броньована і витримала удар, але вона відслужила всього 10 днів. Автівка – це сьогодні розходний матеріал, і зараз ми знову не маємо жодної броньованої автівки. У нас є там погодження на закупівлю нам ще 4 автівок, але дуже довгий срок їх виготовлення, ми чекаємо на їх поставку, але це дуже мало. Український фронт тримається не лише завдяки військовим, завдяки зброї, а й завдяки багатьом людям, які допомагають нашому війську, причому вони можуть жити за тисячі кілометрів. Як то волонтери з благодійної організації САБ.ЮА, що розташована в Талліні, в Естонії. Ці люди протягом всієї війни допомагають Україні військовими автівками, медичними, евакуаційними автівками, медикаментами тощо. І я маю честь особисто знати цих людей і поговорив для вас із керівником і засновником цієї організації Романом Мутіком. Сьогодні у нас незвичайний гість у програмі, якого я дуже радий бачити і з яким я дуже хочу вас познайомити. Хоча я думаю, що про його діяльність ви точно чули від мене, від телеканалу АТР, від інших джерел, може в соціальних мережах. Але менше з тим представлю вам мого героя сьогоднішнього. Це Роман Мутік, засновник і керівник благодійної організації САБ.ЮА. Це Естонія, і це люди, які з перших місяців
повномасштабної війни разом із Аркадієм Бабченко, до речі, який працював на нашому каналі тривалий час. Ось здійснюють свою дуже корисну діяльність для Збройних сил України, і, зокрема, для підрозділів, в яких воюють кримці. Привіт, Романе. Привіт, Айдере. Вітаю глядачів ваших також всіх. Питай, буду розповідати. Дуже радий тебе бачити, по-перше, і хочу привітати також з новими новинами, з полот, там сьогодні теж в них палає. Ну, вони кожен день палає, вони вже до цього звикли. Да. Ну, тим паче, це змушує нас знову радіти, а вони нехай звикають. Так. Романе, скажи, будь ласка, ти постійно в дорозі, постійно щось робиш. От які останні справи, якими ви займаєтеся в САБ.ЮА? І на майбутнє, от плани ваші? Угу. Так, доволі багато приходиться рухатися, тому що постійно шукаємо нові автівки, нові, шукаємо спорядження якесь і таке інше. Готуємо чергові відправлення. От. Тобто зараз ми готуємо, до речі, батальйон, другий батальйон 109-ї бригади імені Девлет-Герая, готуємо Хамві, який ми дуже складно перевезли з Канади. Зараз він в Естонії. Ми отримували дуже багато дозволів, там різних паперів, ліцензій і таке інше. Все зробили. Зараз готуємо. На днях робили перевірку, тестували його. І зараз будемо відправляти далі в Україну. Також, знову ж таки, для того самого батальйону готуємо 4 вантажівки. Це заурери. Кримські татари вже добре знайомі з цими вантажівками, і ми відправляли їх вже в Україну. Біля десь 20 одиниць точно ми відправили. І цей транспорт дуже гідно себе зарекомендував, незважаючи на те, що йому більше 50 років деяким одиницям, але вони надійні, взимку в будь-який мороз заводяться без проблем. І коли вони працювали в 48-му ОШБ, то відгуки були дуже позитивні і кращі, ніж за КАМАЗи або там ЗІЛи і таке інше. Я дуже, до речі, пам'ятаю добре і дякую, що ви одну автівку Айдер назвали. І це дуже було неочікувано, приємно. От я хочу спитати, обсяги вашої допомоги, і це ж ви збираєте гроші, благодійну організацію, і оголошуєте, що ви на ці гроші придбатимете. Ви переважно це автівки, я так розумію. Але не лише там медицина, ще різні речі. От за цей час вже минуло майже 5 років вашої роботи. Скільки вам вдалося зробити, і от щоб це осягнути людям, які вперше чують про САБ.ЮА? Я, до речі, закликаю всіх, хто зараз мене дивиться, підписатися на сторінку на Фейсбук САБ.ЮА, просто САБ.ЮА. Дуже легко запам'ятати: Степан Андрійович Бандера, далі UA, і все. І ви будете в курсі всього. І там і відео, і все, що завгодно про те, на що йдуть збори. Так само підписуйтеся на сторінку Романа Муттіка, і теж він завжди на зв'язку. І, до речі, бувають і чимало таких випадків, коли люди самі на вас виходили і пропонували допомогу, техніку з-за кордону, з Америки, з Ірландії, з різних країн. І взагалі це вас не так багато людей. Скільки вас там? Кілька людей всього, так? Але обсяг роботи такий, що я просто схиляю голову перед вами. Похвалися, будь ласка, в хорошому сенсі тим, що ви робите. В штаті в нас зараз 3 всього.
Так, троє. Але, звісно, в нас є позаштатні волонтери, які нам допомагають і допомагають доставляти автівки в Україну, і допомагають тут, щоб завантажити їх спорядженням і таке інше. Різного формату допомогу роблять, то ми всім раді, всім дуже дякуємо. З початку 22-го року основним нашим, як це правильно сказати, фронтменом, інформаційним партнером є Аркадій Бабченко, який постійно допомагає нам із зборами. Також Айдер Муждабаєв, також Борислав Береза допомагає, також Ільмар Рах, це естонський кінорежисер і журналіст, і волонтер, і дуже теж порядна людина. Просто трохи більше скажу, тому що про нього, мабуть, українські телеглядачі не знають, але так, це нам теж дуже допомагає. Також допомагає естонський бізнес з Балтійських країн, там час від часу приєднуються люди. За цей час ми, САБ.ЮА відправила допомоги в Україну більше, ніж на 3,5 мільйони євро. І продовжуємо. Спочатку це були більше суми, тобто ми за рік відправляли 22-й, там було десь 700 тисяч, мабуть, євро, 23-й це вже було більше мільйона євро, 24-й десь приблизно мільйон. І потім потрошку почало, на жаль, знижатися ця допомога. І люди втомилися, і бізнес став менше трошки допомагати, тому що криза, економічна, вона у всьому світі пов'язана, в тому числі з цією війною, і людям становиться трошки важче. Але ми продовжуємо, не здаємося, продовжуємо збирати допомогу, продовжуємо відправляти її в Україну. Основний профіль наш це машини, але ми не фокусуємося, як то кажуть, на корчах, не відправляємо постійно там пікапи, також з пікапами і позашляховиками відправляємо дуже часто специфічну таку вже техніку, як машини швидкої допомоги. Там одна машина швидкої допомоги з обладнанням коштує приблизно від 10 до 25 тисяч євро, в залежності від року, від того обладнання, яке в неї встановлене, і таке інше. Також вантажівки відправляємо. Якщо ти пам'ятаєш, ми відправляли БТР, також в батальйон. Не пам'ятаєш? Пам'ятаю, ми каталися, я дуже добре пам'ятаю. Це була фієрія. І крім того, крім БТРу, ви ще літак планера відправляли в Україну. Так. Сподіваємося, він там потім полетів туди далі. Тобто, час від часу ми шукаємо таку важку техніку, броньовану техніку. Ми раніше відправляли, самі робили бронювання, тобто обшивали металевими листами Хардакс. Це такий метал, який допускається у цивільному використанні, і нема на нього серйозних обмежень з боку законодавства. Там не треба додаткові якісь ліцензії отримувати і таке інше. Тобто ми таким. А в той же час це дуже такий міцний метал, який також може робити балістичний захист. Там машини Chevrolet ми бронювали, і інші також, і відправляли в Україну. Зараз не бачимо в цьому потреби робити це з Естонії. В Україні дуже навчилися добре це робити самостійно і використовують зараз вже не метал, а композити, балістичний пластик, кевлар і таке інше. І зараз війна дуже змінилася, і машина повинна рухатися дуже швидко. Тобто всі ці металеві бронювання, вони
сповільнюють транспорт, тому зараз це недоречно, вже не на часі, як то кажуть. Тобто продовжуємо і відправляємо також ми з Естонії і НРК відправляли. Вже один в нас поїхав в Айдар, там працює. Нещодавно також ми відправили у підрозділ до Марусі Звіробій в 93-ю бригаду НРК. Там його теж переробили трошки під свої вимоги, під свої задачі, і вже він працює, допомагає робити логістичні завдання. Сподіваюсь, що проживе, пропрацює і принесе багато користі. Дрони. У нас є такі програми, що ми співпрацюємо з естонськими виробниками. Ми всі розуміємо, що Естонія може бути наступною країною, куди може прийти сусід цей недобропорядний. І тому ми допомагаємо естонським виробникам тут на місці виробляти продукцію, тестувати її в Україні, відправляти в Україну. Тобто зараз будемо робити відправку дронів на оптоволокні. 50 км в нас катушки на 50 км, на жаль, ще не виготовляють, але на 20 вже в Естонії теж навчились. Не встигають за українськими виробниками. Звісно, що в Україні це розвивається набагато швидше, але нам це також тут теж потрібно, щоб розвивалось, тому ми підтримуємо і естонського виробника. І з Кайцелітом маємо кілька програм. Кайцеліт – це як тероборона, мабуть, в Україні така організація. З ними ми підтримуємо також зв'язок і привозили на навчання українських операторів дронів, які в Естонії приймали участь в великих навчаннях НАТО. Всі, мабуть, чули цю історію, коли українські дроноводи на навчаннях НАТО розгромили повністю танковий британський батальйон чи два, щось таке там було. Нам дуже приємно було, що ми доклали до цього року, що був такий обмін досвідом і навичками, і зараз є суттєві зміни в естонській армії по дронам, по боротьбі з дронами і таке інше. Тобто в цьому напрямку також працюємо, допомагаємо обидвим країнам ставати міцнішими. Я от тут зауважу, що дивіться, шановні глядачі, як люди, буквально кілька людей, ви почули це, можуть порушувати такі питання просто своєю діяльністю, своєю практикою, своєї роботи і допомогою у зв'язках між Україною і Естонією. Навіть обороноздатність Естонії вони підвищили таким чином. І я це на власні очі бачив, бо багато хто не вірив в те, що Росія може там напасти, а вона може напасти в будь-яку мить, і трохи не так швидко розвивалася вся ця оборонна нова система з рахунком дронів. А зараз, бачите, от і цей досвід із дронарями нашими, він теж пішов на користь Естонії, і Україні, тому що Естонія дуже багато Україні допомагає. Я не знаю, ти володієш якимись даними? От що зараз Естонія, взагалі, як вона допомагає, який настрій в естонців щодо підтримки Збройних сил України? Постійно допомагає. Ще, якщо, здається, перша допомога була велика і у 22-му році, і відправили джавеліни естонські, в тому числі цими джавелінами зупинялися колони росіян у 22-му році. Потім відправили всі гаубиці, які в нас були. І Естонія залишилась реально, був якийсь проміжок часу, коли в Естонії не було своїх гаубиць. Всі відправили повністю в Україну. Зараз вже оновили, закупили і дальнобійну там артилерію, і Хаймарси вже закупили в Естонії, є свої, і таке інше.
і продовжують допомагати, виділяють кошти і відправляють фінансову допомогу, і продовжують відправляти військову допомогу. Тобто я зараз не скажу в цифрах, але наскільки я пам'ятаю, Естонія за відсотком від свого ВВП займала якийсь час, а може і зараз займає перше місце по допомозі Україні. Так, тобто маленька країна, але дуже багато від своїх спроможностей робить для України. Я нагадаю, якщо хтось не знає, що Естонія країна, де живе буквально трохи більше за мільйон людей. 1 350 000. Так, я перепрошую, 1 350 000 людей. Це найменша країна, крім карликових, напевно, одна з найменших країн Європи, але підтримка України там дуже потужна. Якщо в Естонії там озирнутися в будь-якій точці, ти побачиш кілька українських прапорів, і це не тільки дань якійсь моді, це не дань моді, це реальна підтримка, це їхнє мислення таке. Бо вони, до речі, як і кримські татари, свого часу були у вигнанні, в депортації там були дуже жорсткі, багато людей загинуло, не повернулися, і естонці дуже добре це пам'ятають, а я про них дізнався від свого дідуся, який якраз у Сибіру зростав разом із тими депортованими, такими самими, як кримські татари. От пощастило естонцям, і не пощастило, і те, що вони доклали багато зусиль, вони побудували дійсно державу, вони стали членами НАТО. Але зараз кожен теж має дбати про себе, і естонці про себе дбають, але не забувають Україну. Тобто немає такого, що ми не будемо допомагати Україні, ми тут про себе. Ні, вони розуміють, що і від України, по-перше, вони щиро це роблять, по-друге, вони розуміють, що від України дронові технології потрібні, і застосування ноу-хау естонських на полі бою, це теж важливо. От фактично це братня країна, як і ще декілька країн Європи, які найбільше допомагають. І взагалі комфортно в Естонії українська благодійна організація, яка допомагає Україні. Так, досить комфортно. Ми відчуваємо підтримку естонського народу, естонської держави. Тобто, від держави, наприклад, в нас є податкові такі пільги. Тобто ми повертаємо податок з доданої вартості з кожної закупки, яку ми робимо всередині Естонії. Так, тобто цей податок нам повертається. Ми звітуємо державі, що це було відправлено в Україну, і податок цей повертається. Ми потім можемо його знову використовувати для закупівлі там машин або іншого спорядження. Тому досить серйозна підтримка від населення. Як ти зауважив, що естонський народ має, на жаль, спільну з українцями і з кримськими татарами трагічну таку частину історії. Розуміємо, звідки є загроза. Естонці це дуже відчувають, що загроза у нас від Росії є, і вже були раніше репресії і таке інше. Тобто, коли тут є такі історії, коли були репресії у 39-му році, в 40-му, то естонців відправили більше 10 тисяч. Це підтверджені дані, і коли їх відправляли в Сибір, то везли їх в цих вагонах. Всі знаємо, в яких вагонах їх везли. Тобто частина людей по дорозі помирала, і було так, що приїздили туди маленькі діти, які по дорозі стали сіротами, а приймали їх у Сибірі раніше депортовані з України люди, українські сім'ї, які приймали цих дітей, вони в тих сім'ях жили, і потім, коли Радянський Союз розпався, ці люди повернулися, і вони досі, це вже такі по поважному
віці люди, вони досі розуміють українську мову, раді її дуже чути і своїм рідним розповідають про ці ось події, які були. Тому дуже серйозна підтримка від естонського населення. Вони всі розуміють, який в нас спільний ворог. Скажи, Романе, чи ви бачите от на власні очі, там вже недалеко, Росія дуже близько до Естонії, чи ви бачите, от коли по так званому Петербургу прилітає, ви дими бачите, там видно від вас? Ну, у Слугу, коли навідали туди наші позитивні дрони, то ми бачили, так. Тобто з Талліна ні, але туди ближче, якщо проїхати до Росії, то там було видно, як результати роботи української армії. Так, це було видно. А ще хотів спитати наостанок, у нас 3 хвилини залишається. От Росія часто дуже каже про те, як в Естонії репресують російськомовних, як їм там погано живеться, але чомусь вони нікуди не їдуть. А от зараз, мені здається, теж чергова така істерія якась відбувається. От як ви, яка частина суспільства Естонії, на жаль, дивиться в бік Росії досі? Їх стає менше. Я не можу сказати, що серед російськомовного населення в Естонії всі підтримують Кремль і всі там ватники, як їх називаємо, так? Тобто, ні, є частина нормальних, свідомих людей, які інтегрувалися в естонську країну, в естонське суспільство, вивчили мову, і зараз все гаразд в них, і вони нормально. Але є частина, я не можу сказати, що це залишок з радянських часів. На жаль, є і не молоде покоління, яких виховують ці любителі російського миру, не знаю, як це назвати. І, на жаль, вони передають цей настрій свій до нового покоління. І є такий відсоток, з ними дуже важко і розмовляти. Їх просто бачиш навіть на вулиці. Якщо починаєш з ними спілкуватися, зараз це як таке, знаєш, коли 2 магніти повернути різними, так, це полюсами, ти одразу відчуваєш, що це якась інша людина, з якою тобі не варто навіть вступати в якийсь діалог. Тобто відштовхуємося одразу один від одного. І, на жаль, такі люди є, але в Естонії дуже класно працює КАПО, це служба як СБУ в Україні. Вона періодично дуже активних таких любителів російського або руського мира виявляє і відправляє їх любити його ближче в Росію. Так, любіть його там. Тобто це працює, відправляють, молодці, дуже класно це. На жаль, такі люди є, але я підкреслю, що серед російськомовних дуже багато людей, які підтримують Україну. Так, і я таких сам знаю, і вони бували на аукціонах наших спільних, ваших, на які ви мене запрошували. Дякую тобі за все, що ви робите. Передавай привіт і подяку всім співробітникам і волонтерам САБ.ЮА. З нами був Роман Мутік. До нових зустрічей на каналі АТР. На все добре. На все добре. Дякую всім, хто був з нами цього вечора. Дякую вам за те, що ви дивитеся телеканал АТР. Якщо ви дивитеся телеканал АТР, то пропоную вам допомагати телеканалу АТР через платформу Patreon. Таким чином ми зможемо продовжити наше мовлення і продовжувати розповідати вам про головне. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.